У цьому році піст триває з 18 березня до 5 травня. Це найбільш світлий час для роздумів над своїм життям. У цей період ми повинні приділяти багато часу молитві, покаянню, спілкуванню з Богом і собою. Крім того, потрібно дотримуватися певного режиму харчування, адже людина є те, що вона їсть. Великий піст складається з 6 тижнів посту і суворого 7-го страсного тижня. 6-й тиждень ознаменований вербною неділею, днем входу Господнього до Єрусалиму. Далі починається страсний тиждень, найсуворіший тиждень Великого посту. Перед Великоднем мікрофон на вулиці запитує, а чи дотримуєтесь ви посту? Дотримуюсь. Ну, де ж такого? Так, але середа, п'ятниця, то це найбільше ні. Так Бог сказав, то так і робить. Ну, так, да. Так як треба. Ну, то я стараюсь там щось не робити погане, що роблять люди. Не вживаю жирне, тільки там пісне, треба лише їсти. Не треба пити, я знаю, що в піст. Гуляти, веселитись. Ну, як вам сказати, так, дотрималися перший тиждень посту і останній тиждень, а так середа і п'ятниця тільки. Ну, так, посередньо. Ну, більше ж м'ясі обмежую. Молитися, звичайно, має бути ранком, перед їжею, після їжею, ввечері. Ні, не дотримуємося. Чому? Ну, згідно з Біблією, побачили, що воно і не потрібно, і не дотримуємося. Теж такі самі в мене переконання. Я вважаю, що ну, для Бога не обов'язково те, що ми робимо йому такі жертви, а краще щось інакше. Що? Ну, правильно поводитися і правильно поклонятися. Ну, на жаль, не дотримуюсь. Можливо, з часом я замітив, що люди з віком починають дотримуватись посту. Можливо, швидкий темп життя, необхідно все ж таки збалансоване харчування. А більше люди з віком, старшого покоління, я так замітив, тенденція вони більше дотримуються посту, чи молодий вік. Рахую, що піст є духовне. В основному дотримуюся. Не їм нічого жирного. Стараюся нікого не ображати, погані думки відкидати від себе. Я всім молю. Ну, молоко я їм. Ні. Чому? Тому що не дотримуюся. Рекомендації лікаря я більше дотримуюсь. Тобто, Що, продавши? В середу стараюся м'ясного не їсти, і п'ятницю. Ну, а так, цілий тиждень, там, напротязі місяця, мій шлунок і мої проблеми не витримали б цього просто. Мабуть, більшим гріхом є те, що, мабуть, з уст, а не те, що уста. І навіть якщо я сьогодні з'їм той же кусок м'яса, скажімо так, воно буде менше гріхом, ніж я побажаю зла людині, чи поступлю так. Посту духовного дотримуюсь. А в їжі як виходить? Маю бажання дотриматись, але там же як вийде? Дотримуюсь. Ні, не дотримуюсь. Чому? По стану здоров'я не дотримуюсь. Так, щоб мир в душі був головне. Спокійно, ні з ким не сваритися. А так, якщо на рахунок їжі, то не дотримуюся. Дотримуємося. Не співаємо, не гуляємо. Не їмо жирне нічого такого. Ходимо кожен раз на хресну дорогу, молимо. Середа, п'ятниця, це у нас кожен раз хресна дорога в церкві. Ну, ходимо на служби, за померших на сурхусти давали кожен раз. Так що, думаю, що ми дотримуємося посту. Не дотримуєтесь? Чому? Я не належу до жодної з релігій, це мій свідомий вибір. Атеїзм. Правильно не придумувати про Бога нічого. Якщо він є, то ну, має бути щось таке, що доведе його існування. Сліпа віра, без будь-яких цих аргументів. Тож Біблія часто переписувалася. У вас тим не менше хрест на грудях. Що він у вас означає? Це не розп'яття. Зараз ні. Чому? Тому що проблеми з естетом. Не можна. Тому говорю, пане Сусів, добре людям дорогу. Ні. Чому? Чому? Я не можу відповісти на це питання. Ну а як же? Та мусимо дотримуватись. Ми хочемо, щоб нам було добре в житті, але то так не буває ніколи, розумієте? Ні. Чому? Не знаю. Просто не дотримуюся. Дотримуємося, але це, я розумію, що це особиста справа кожного. Ну, я думаю, що це люди вважають, що можна постити, там, не їсти м'ясо, не пити спиртне. Я думаю, що не гріх в рот, а гріх з рота. Те, що людина вимовляє і те, що людина думає. Та так, як коли. Ну, то що жирне не їм, а то все роблю. Та молюсь, до церкви ходжу.
Посту дотримуватися треба їсти картоплю, там найбуде з олієм. До церкви ходиться, коли піст дотримується. Ну, у піст більше ходить людина до церкви, якщо вона не має роботи. Та як вона має роботу, то вона там якийсь час приділює на церкву. А я пощу весь рік. Перед великодний тиждень більше. У мене велике сімейство, я не можу приготувати їм, мужики в основному. Мені тяжко приготувати для них постну їду. Треба постити язиком, я більше цього дотримуюсь. Ну, не завжди. В останній тиждень дотримуюся. Їм пісні, страви, ну, не слухаю музики, ну, все, що забороняється, ходжу до церкви постійно. Ми щасливі ті люди, що дотримуються посту в наш час. У цей весняний час людина здатна почути свою душу, стати спокійнішою, гармонійнішою, світлішою і чистішою. Ведіть себе гідно, працюйте над собою і зустріньте Великдень новою, чистою людиною.